вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час відбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та в області. Я Наталя Забазнова. А на початку коротко про головне. У Центральному районному суді міста Миколаєва сьогодні слухали свідків у справі Сергія Долженкова та Євгена Мафьодова. У 4 миколаївських загальноосвітніх школах сьогодні відкрили меморіальні дошки на честь загиблих у зоні антитерористичної операції. Про ці та інші події більш докладно. У зв'язку із надзвичайною подією на військових складах поблизу міста Ічня на Чернігівщині для забезпечення антитерористичних заходів на території нашого регіону Управління Служби безпеки України у Миколаївській області працює у посиленому режимі. Через події у Ічні співробітники Служби безпеки України в Миколаївській області закликають миколаївців ділитися ймовірною інформацією про прибуття чи перебування у регіоні підозрілих осіб, про факти чи наміри здійснення сепаратистської, терористичної, диверсійної або розвідувально-підривної діяльності проти України, про випадки виявлення поблизу військових баз та арсеналів озброєння невідомих людей, які виявлятимуть інтерес до режиму охорони цих та інших об'єктів, уразливих у терористичному відношенні, говорить речник Служби безпеки України в Миколаївській області Андрій Середич. Також працює телефони довіри та гаряча лінія для тих, хто має інформацію стосовно здійснення будь-ким протиправних дій. Номери та електронна скринька є на офіційній сторінці управління СБУ у Фейсбуці. Служба безпеки України вживає вичерпних заходів для того, аби напередодні та під час вихідних і святкових днів в регіоні залишалися мир та громадська злагода. Разом з тим, звертаюся до кожного миколаївця чи мешканця області. Пам'ятайте, будь ласка, що лише ваша пильність та ваша небайдужість є запорукою того, що в регіоні пануватиме спокій. Нагадаємо, впродовж 2017-2018 років на військових складах у містах Балаклія, Харківська область, Калинівка, Вінницька область та Ічня, Чернігівщина сталися надзвичайні події, що призвели до вибухів боєприпасів та спричинили збитки обороноздатності держави. Сьогодні відбулось відкриття 4 меморіальних дошок на честь учасників антитерористичної операції Дмитра Петухова, Михайла Артеменка, Олександра Кравченка та Дмитра Пилипенка. Бомби прилетять, ангелами з небес. Вони прилетять, щоб захистити нас. У Миколаївській гімназії номер 41 відкрили меморіальну дошку загиблому в 2015 році під Донецьким аеропортом 22-річному Дмитру Петухову. На захід прийшла родина загиблого – батько, молодший брат і мати. Мій брат був для мене як підтримка. Я його сильно любив, тому що він допомагав мені у школі і так чимось допомагав, захищав мене, коли я не такий сильний та дорослий був, як зараз. Я позвонила сослуживцям. Я зателефонувала його товаришам по службі і дізналась, що його не стало. Це велика втрата, це біль на все життя. Він був дуже добрий, він хотів жити, він любив життя, він мріяв. І всі його мрії обірвалися. Сьогодні інша мати Людмила Артеменко відкривала пам'ятну дошку у загальноосвітній школі номер 11. Тут навчався її загиблий під час антитерористичної операції син Михайло Артеменко. У 16-му році він загинув. Залишилось 18 днів до дембеля. Був обстріл. І він був на позиції. Із 4, які там були, він єдиний там загинув. Хлопці отримали поранення, контузію, і практично він їх закрив, оскільки коли був обстріл, усі хлопців заспокоював, говорив: «Хлопці, тримайтеся, цей обстріл зараз завершиться». Ой, мамо, рідна, ти ж мене держи. Це для покоління потрібно, щоб не забували. А для нас, матерів, це дуже важливо, оскільки без пам'яті помирає все. Хоч згасне свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життям від смерті захищали.
Відкриття меморіальної дошки у Миколаївській спеціальній загальноосвітній школі-інтернат номер 3 на честь учасника антитерористичної операції Олександра Кравченка відбулось о 10:00. Право відкрити дошку надали дружині та сину загиблого. Олександр Кравченко 22 роки працював пожежником. Після виходу на пенсію 4 роки працював у Миколаївській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті номер 3 водієм. 4 вересня 2014 року був мобілізований. З 2014 по 2015 рік був командиром 30-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Взимку 2015 року чоловік загинув. 9 лютого, 10 годині ранку, ми останній раз з ним розмовляли. Що він говорив? Я тебе люблю, як син, все буде добре, мамуль, не переживай, ми вистоїмо. Я тобі зателефоную ввечері. Вийшли на зв'язок його побратими 15 лютого, які сказали, був бій. Ми знаємо, що його повезли до Артемівська, знаємо, що підірвалися, але ми не знаємо, живі вони чи не живі. І почалися страшні муки, ходьба, шукання. І здавши ДНК, ми отримали відповідь про те, що він загинув. Загинув і вже похований, як невідомий. Потім ми його переховали в Миколаєві і все. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 56 відбулося відкриття дошки на честь учасника антитерористичної операції Дмитра Пилипенка. Дмитро Пилипенко пішов служити у 2014 році до патрульних служби міліції особливого призначення «Дніпро-1». Загинув під час виходу українських бійців з Іловайського котла. Тобто почали виходити? Тобто почали виходити. Він був на броньовику, сидів. В цей час хлопцеві відірвало ногу. Він стрибнув з броньовика, затягнув джгут, зробив йому укол. Йому кричали: «Діма, швидко!», а він не чув. Він стояв спочатку. Він був приголомшений загибеллю, тому що знайомий його. Хоч він багато бачив смертей. Потім різне говорять. Мені хлопці написали, що він відстрілювався, і він загинув. Його інший бронетранспортер, чи то вибух був, чи то він його штовхнув, незрозуміло. На відкритті дошки присутній ліпший друг Дмитра Пилипенка. Прийшов з дочкою, говорить, коли дізнався, що друг загинув, не повірив. Ще довгий час я його намагався шукати. Через інтернет, через знайомих. Стежив за українськими засобами масової інформації, за російськими. Перебирав матеріали, відео. Я все сподівався, що може він ще серед полонених, що багато хлопців в полон потрапило. Але, на жаль, це не так. Дочка Дениса Лагоши говорить, бачила Дмитра Пилипенка, коли їй було 3 роки. Ну, я знаю, що він до сих пор. Але я знаю, що він до сих пір живий і буде жити, незважаючи на те, що ми його не бачимо, не чуємо. Але ми відчуваємо, що він поруч, залишиться назавжди. А ми ніколи не забудемо тих гірких смертей. Вікторія Андрушків, Вікторія Чернявська, Артем Белібов, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському центральному районному суді відбулось чергове засідання за справою Сергія Долженкова та Євгена Мефьодова. Чоловіків звинувачують у спробах насильницьких змін конституційного устрою та засягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Під час сьогоднішнього засідання заслухали свідків. Судове засідання розпочалося на 40 хвилин пізніше запланованого часу через запізнення конвоїрів. Першим суд викликав Євгена Вербицького. 28 березня 2014 року чоловік випадково побачив обвинувачуваних у складі натовпу людей з російською символікою. Просто бачив, як люди вийшли в балаклавах, зі щитами, там, з криками «Слава Беркуту!» там таке. Мы остановились посмотреть, конечно, на это все. Дальше уже, когда я начал ознакомиться, я их не знал никого. А дальше, когда уже по видео, уже когда мне интересно стало, когда просматривали, я уже увидел этих людей, я познал. Адвокат підсудних Валентин Рибін запитав у свідка щодо конкретних намірів з боку обвинувачуваних повалити державний устрій України. Может быть, высказывались идеи, каким образом захватить государственную власть? Этого я не слышал, нет.
Ну, для меня то, что люди с флагами Российской империи, это уже в той ситуации, да. Я вас прекрасно понимаю. Схожим чином описав події 2014 року і другий свідок Дмитро Рябченко. Чоловік бачив підсудних на відеоролику у інтернеті. А в чому саме одягнути були вказані особи, які ви вказували? Ну, уніформа, бронежилети, каски, балаклави, практично у всіх. Наскільки я знаю із відео, да, були і там біти, і інші орудия. Потім трапився інцидент. Людям, які були присутні на судовому засіданні, не сподобалось те, що адвокати підсудних розмовляють із свідками російською мовою. Чому адвокат до порушення Конституції виступав не державною мовою, йому ніхто не зробив зауваження? Іноземна мова, говорив адвокат. А це порушення Конституції, Конституційний суд пояснив, у публічному просторі лише державна мова. Чому тоді суддя не зробив? Ну що, адвокат у публічному просторі, переходьте на державну мову. Ти у публічному просторі знаходишся, громадянин. Після того, як свідки закінчили, засідання було перерване. Головуючий суддя Сергій Чернієнко пішов до нарадчої кімнати. Суд прийматиме рішення стосовно ще одного свідка – Євгенії Бондаренко, яка не з'явилася на сьогоднішнє засідання. Суддя прийняв рішення щодо примусового приводу свідка на наступне засідання. Враховуючи ту обставину, що свідок Бондаренко будучи належним чином повідомлений про дату, час і місце судового засідання, яке він викликає суд, можна використовувати уваги початку, керуючи частиною 3 статті 142, частиною 1 статті 147 КПК України, виконує застосувати до свідка Бондаренко Євгенії Сергіївні, яка проживає за адресою міста Миколаїв, вулиця Садова, на вулиці Мирного Рівника 4, запит забезпечення кримінального провадження у вигляді примусового приводу судове засідання з розгляду зазначених вище обвинувальних актів. Також Сергій Чернієнко повідомив дату наступного засідання. Суд оголошує перерву в судовому розгляді до 14 години 00:00 9 листопада 2018 року. Адвокат Валентин Рибін свідків розкритикував. Всі троє із трьох допитаних свідків так і не зуміли конкретно нічого свідчити, оскільки всі троє з трьох допитаних не були справжніми свідками даних подій. Захисник вбачає у справі політичні мотиви. І учитывая тот факт, що враховуючи той факт, що серед усіх учасників автопробігу тільки двоє людей знаходяться під вартою, і більше того, тільки двоє людей притягуються до відповідальності, я роблю висновок, що це абсолютно політично мотивований процес. Тому подальше його просування я бачу ніяк інакше, ніж спроба з боку прокуратури затягнути дане провадження. Ще один свідок у цій справі, одесит Сергій Дібров, вірить у те, що суд винесе справедливий вирок. Ну, я не побачив якихось там кричущих порушень, я не бачу призволу з боку суддів або прокурорів, я бачу нормальний змагально-судовий розгляд і сподіваюся, що і рішення буде нормальним законом. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Виставка картин та відкриття меморіальної дошки на батьківщині миколаївського художника Андрія Антонюка Первомайщині відбулись заходи з нагоди 75-ї річниці від дня його народження. Якуб Метець відзначив 13 жовтня. У Первомайському краєзнавчому музеї відкрилася виставка картин Андрія Антонюка «Свіча роду». 16 робіт презентують вперше. Тривалий час вони зберігалися у родинному архіві художника на Богопіллі. Ці виставки унікальні в тому, що тут представлені його роботи, які досі ніде не виставлялися, ніде не показувалися. Ці роботи можна було побачити тільки там, де вони зберігалися, у батька, у мене, у сестри. 4 роботи Андрія Антонюка були знайдені нещодавно. Дані роботи, які тут представлені, ці роботи були знайдені в бабкиній хаті. Вони зберігалися в такому неохайному виді. Це вже ці роботи мій батько Семен Данилович Антонюк, він їх вже відновив, поробив для них рамки. І отак їх представили в такому виді, які вони були знайдені, тут нічого не мінялося. На відкриття виставки прийшли рідні, друзі, колеги художника. Інга Хоржевська, член правління благодійного фонду Андрія Антонюка, товаришувала з художником. Пригадує історію життя митця. Коли він був малим, у них в їх будинку залишився на ночівлю монах, який йшов кудись на
по своїх там справах. Бабуся і матуся Андрія були дуже віруючими людьми, і вони щодня були у церкві, і люди з церкви попросили, щоб священнослужителі попросили, щоб залишився на ніч монах. Цей монах після вечері придивився до того, що робить малий Андрій. Андрій сидів і олівцем писав саме цього монаха, малював. Андрій показав цю роботу, і монах сказав бабусі, що побачиш, твій малий буде художником. 79-річний Григорій Усатюк навчався в одній школі з Андрієм Антонюком. Присвятив йому та його старшому брату Івану вірш. На горбах повиставляли чати, видолин кубився сирий дим, каша починала закипати. Сайдачний, зовсім молодий, починає люльку набивати, зве Іванка розпитати, що Андрійко пран змалювати і сьогодні, бо накрапає дощ. Його письмо було особливим, і закордоння відразу дуже уподобало цей стиль Андрія Даниловича. Якщо ви придивитеся до полотна, то побачите, що фарба наноситься на полотно ніби такими, як росою, як крапельками такими. Це його особливий стиль. Загальноосвітня школа номер 17 імені Миколи Вінграновського. Тут навчався Андрій Антонюк. Андрій Данилович – це наш випускник, це наш земляк, почесний громадянин міста Первомайська. Звичайно, що і для школярів, і для всіх містян ця подія має велике значення, тому що ті патріотичні почуття, які висловив Андрій Антонюк в своїх картинах, ті думки, які він неодноразово представляв перед учнями школи, вони дійсно мають великий виховний вплив. Біля входу до школи відкрили меморіальну дошку пам'яті художника. Відчуваю почуття подяки і почуття, напевно, все-таки відповідальності за якісь моменти продовження справи батька. І почуття подяки усім. І цьому місцю, і цій землі, і цим людям, які взагалі-то тут з ним жили, допомагали, спілкувалися з ним. Прекрасні почуття відчуваю. Ось шкода батька з нами немає. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.